Казначейська акція «Об'єднаємо Україну» стартувала ще у серпні. Розпочали пошиття прапору зі сходу країни. На Тернопільщині пошили 30-метровий стяг, родзинку якого став особливий патріотичний надпис. Долучається кожне управління казначейства, воно створює свій власний прапор, дошиваючи його до загального жовто-блакитного полотна. Ну, наприклад, Тернопільська область, зшиваючи свої прапори, вона позначала на них не тільки герби наших районів, а ще й слова духовного гімну «Боже великий єдиний». Прапор єдності у Тернополі розгорнули під спів казначейського хору. Долучили до дійства студентів і науковців. Вони кажуть, такі акції їх надихають і вкотре доводять. Україна єдина і згуртована. Відчуття піднесення і... Я не знаю, слів немає. Ну, мені насправді дуже приємно, що мене долучили до такої акції. Ну, це якась гордість за свою країну, ще й коли звучить гімн України, ну, це просто супер, дуже гарні відчуття. Єднання всієї України. Пан Андрій жартує, побутує думка, що працівники казначейських органів працюють лише з цифрами і паперовою документацією. Своєю участю в акції тернопільські казначеї вирішили показати, що вони насамперед патріоти своєї країни і готові зробити все, щоб об'єднати рідну Україну. Ми є в першу чергу українці, є патріоти нашої землі, нашої держави. Таку скрутну годину, яку ми зараз переживаємо, нам здається, що кожен має прикласти свої зусилля до єднання держави. І ми скільки можемо, скільки стараємося це показати. З Тернополя прапор єднання помандрує до Чернівців. Далі ще кілька областей і 22 січня, у День Злуки, працівники Державної казначейської служби розгорнуть кілометровий стяг на мості Патона у Києві. Юлія Валах, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.